Пока заряжаем, пока радійка мовчить, заряжаем. Погнали. Давайте сразу заряд сюда. Профессор, выставляйся. Заряд там. В окопі сразу забери этот, запальничку. Вчора було зроблено 7 пострілів. Сьогодні з утра поки тишина, бо ні птички не літають і їхня техніка теж не працює. У нас є час почистити зброю, перезарядитися, перенавестися, перепровірити і знову бути готовими до бою. Що таке партизан? Це труба з БМ «Град», БМ-21 «Град». Відстань 13-4, стакут. Бусоль готова, орудія готова. Таких орудій у нас декілька штук. Зарядили, виставили і після того включаємо. Все працює дистанційно на відстані до 5 кілометрів. З пульта можу вразити ціль. Відходіть. Вот ключи есть, контакт пішов, уезжаем. Ну а це то, що ми просимо постоянно техніку, не дорожники, а на своїх особистих машинах. Воюємо. Які по грязі, ви бачите самі. Та йолки. Що, Николаевич? Їжай за шишарем. А там бензин є? Візьми каністру. І це ще не грязь. Ой, грязь, якщо ми заїхали зараз в балочку, то там машина залишається до весни, якщо стала. Лягай. Сиди. Бобік здох? Хахол, я Мешик, прийом. Мешик, треба велику електричку витягнути на мене. Поможеш? Плюс. На цій лінії фронту такого вооруження не було. Вони себе дуже вульгарно чувствували. Ходили без броніків, ходили по посадкам. Зараз ми тримаємо оборону як положено. Теж партизан, наведений на свою ціль, стоїть, чекає свого часу. Першу ми, ще як були на Донбасі, ми відбили у орків. Ми відбили з боєм в орків. Ми на її основанні зробили, вже, поробили свої триноги і свої труби. Ці всі, да, станіни самі робили, самі варили. А в основному я труби знімав з орковських БМок, ті, що були підбиті. Спалені, згорівші, знімав, реставрував, і працюють. А ми свої партизани виставляємо на нулі. 2,5 кілометри у нас саме ближче було від лінії зіткнення. І вражали техніку та підкріплення орків. Град на таку відстань не виїжджає.
Що можу сказати? 80% снарядів – це снаряди, які ми дістали в бою. Ми їх у ворога забрали, ворогу і відправляємо. Маємо вирву після декількох наших вдалих пострілів. Була накрита ворожа техніка і мали відповідь від ворога прильотом такої от несподіванки, як С-300. Глибина вирви близько 9 метрів. Постріл був гучний. Був накритий ворожий патруль, ворожа техніка. Бензовоз, я точно знаю, був накритий. І десь хтось із великого командування при великих погонах. Був вдалий постріл, але було весело. І після того нас 3 дні крили. І не тільки С-300, були авіаудари, була артилерія, безліч прильотів було. Нас це не зупинило зовсім, тільки додавало азарту. Це те, що я розповідав. Ракети, які ми знайшли, привезли, відремонтували. Деякі знайшли тут Запорізька область, а в основному це Донецька, Херсонська область. Запальнички зжигають броньовану ворожу техніку. Був у нас такий постріл, спалили БТРа. Ну що, 2 красних, це інформаційні. Інформаційні нам в воздухі розриваються, листівки розкидає. Ну нам це... Нам ворога потрібно вигнати з нашої землі. В моєму підрозділі є сапери. З 2 з 3 збираємо 1. Якщо ворог його не змог використати, значить там була якась неісправність. Ось є такий пірапатрон, електроспуск, який стоїть в кінці снаряда. От він вигорів, але ракета не зійшла. І зробили аборт, як у нас кажуть. Витягли із ствола і кинули. А ми із посіченої побитої беремо той пірапатрон з електроспуском, який працюючий, перекручуємо. Ремонтуємо, далі постріл. Зарядилися й постріл. Цей пульт на 4 партизана. Розвідка доповідає, що в якийсь район, в якийсь квадрат, за якимись координатами видвинулася ворожа техніка. Комбат дає наказ, дає координати. Ми по карті дивимося, який партизан куди в нас наведено. І проводимо постріл. Після цього, через деякий час, так як в район партизана нашого відбувається масований обстріл, через деякий час, як тільки втихає, перезаряджаємо, перепровіряємо знову ж приціл, перепровіряємо координати, це вже ж наш бусаліст, перепровіряємо, заряджаємо і знову він стоїть на своїй позиції і чекає свого часу. Ви тільки що бачили вирви. Так от ті вирви були після того, як ми відпрацювали даним транспортом. Даний транспорт теж зробили власноруч з 6 труб, якщо касету випускаємо повністю одночасно, накриває десь квадратний кілометр. Наш самий основний трофей. Цивільна українська земля. Все остальне нас не цікавить.